Все, всім привіт! Попали ми на таку класну розпашечку. Якраз за трактором будемо бігати. Що рідко буває. Місце цікаве, тут Керщина попадала, чека дуже рідко, правда. Ну, має бути цікаво. Думаю, що буде що зняти. Отак. Вроді виходимо за трактором. На сліди вже є, вже хтось гуляв. Вон ряд за рядом. От техніка ходить. Ну, нічого не поробиш. О, онлайн-сигнальчик, може щось і попадеться. Піскусень олова. Ну, нічого, зараз щось буде. Ну і звичайно, пулі. Поганяємо. І олов'яний брусочок попався. Дивний, передивний. Не знаю, ніби нічого на ньому немає. Просто такий брусочок собі. І поки що нічого. Перша якась знахідка цікава. Ну, зрозуміло, якщо це цікава знахідка. Що могло статись кращим? Ходимо, брила дуже пухнаста. Не дуже зручно. Знахідок поки що нема. І тут приїжджає джундір і дискує це все діло. Ну просто красота, що тут ще сказати. Зараз стою на рівнесеньке і печу. Думаю, що знахідки появляться. Є сигнальчик і от щось в патині. Певно кусок браслета. Так, кусок браслета, але такий геть нікудишній. Ура, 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 ура. Коротше, ходимо тут у нас п'ятеро. І перша серебрушка. Клас, клас. Біжу хвастатись. Довго не було сигналів, тільки що нам попала серебрушка і зразу після неї другий сигнал. Хана взяла монетку. То в нас є 2 гроша. І тут чик. Грошик, якщо я не помиляюсь. Срібло. Чуть-чуть надлущено, а так ідеально. Крупно. Так, у нас така традиція. Хто перший бере срібло, з того кава. І ми завжди каву купляємо. Будемо бігати далі. Дуже багато шрапнелі, мідях, снарядів. Але дуже такий шкалить сигнал. Знімлю на всякий випадок. Ні, міг і не знімати. Ну що зробиш? Отак воно зазвичай. Ніби трактор ходить. І красота. А? Не йде. А в мене знову монеточка випала. Може, кохана операція, що він помаленьку до машини. Напевно, хлопці нічого не знайшли. Ну так, ну так. Киця хрестик. Так, друзі. Нарешті. Скільки вже я відбігав.
Фух. Цілесенький, гарнесенький. Ось він є. Фух. Ну, блондиночка працює. Взагалі супер. Ну що, буду ще трохи бігати, вже думав переїжджати. Точніше, всі вже збираються. Кохана йде. Будемо бігати. Є в мене сигнальчик. І випадає. От така от суперова. Цілесенька. В узорах пряжечка. Підчищу, покажу потім. Вже не і того. Ну, це вже щось. І що, таке в нас і того получилось. Можна сказати, що трудовий коп. Один хрестик, пряжечка і півторачок. Якісь монетки і от така гора шрапнелі і т.д. Такі копи бувають. Не думали, що так все. На раз-два золото срібло. Все, дякуємо за перегляд.